На Донеччині відкрили ще один контрольно-пропускний пункт на окупованій території Мар'їнка. Щодня він зможе обслуговувати до 10 тисяч людей та до 5 тисяч автівок. Відкриття пункту зменшить так звану «сіру зону» та полегшить для місцевих мешканців процедуру перетину умовної межі з підконтрольною терористам територією. Ми вже обладнали біля 3 бліндажів тільки для тих пасажирів, які будуть перетинати КПВ для їхньої безпеки. А також для персоналу, який несе службу в КПВ, вже створені відповідні позиції, оборонні, фортифікаційні споруди для укриття на випадок обстрілу. Цю місцину безпечною не назвеш. До крайнього українського блокпоста 500 метрів, а до найближчих укріплень терористів всього 1,5 кілометра. Це КПВВ спростить життя жителям Мар'їнки і Красногорівки. Це 15 тисяч людей, які коли хотіли там чи в Курахову виїхати, чи в Краматорськ, чи в Харків, Київ, вони змушені були кожного дня проходити через контрольно-пропускний пункт. Ну що, даємо 3 зелених свистки. Потужності нового пункту пропуску дають можливість одночасно оглядати 40 авто. Прикордонники працюють швидко та ретельно. Їм допомагають службові собаки. Знаходив щось? Звісно. Буквально тиждень назад. З ним спокійніше, ви його з дому привезли? З дому мій службовий ще в нього. Працюватиме новий контрольно-пропускний пункт щодня від 8 ранку до 5 вечора. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу «Ч».